Україна питає, хто замовив Катю Гандзюк. Активісти 40 українських міст одночасно вийшли на акцію із вимогою покарати усіх причетних до вбивства херсонської громадської діячки. А також звільнити всіх відповідальних за провал розслідування по справі Катерини та інших діячів, яких замовили ще з часів Революції Гідності. До всеукраїнської ініціативи долучилися і у Дніпрі. Нагадаю, 4 листопада минулого року Гандзюк померла від хімічних опіків у лікарні. Напад на неї скоїли у липні. Дівчину облили сірчаною кислотою. Справою займається СБУ. Вже встановили і затримали кількох фігурантів, проте жодному досі не винесли вирок. В усій цій справі замішано дуже багато високопосадовців. Це і Служба безпеки України, і прокуратура, і МВД. Слідство на етапі саботування, в принципі, зараз. Навіть судовий процес з нападавшим ще не почався, а з Мангером, ну, там, то намагаються відсторонити від повноважень, займаємо, ну, глава Херсонського облсовету, то намагаються його знову закрити в СІЗО, то намагаються щось зробити з заставою, ну, в общем, поки не йде, к сожалению. Громадські активісти, вони ж для всіх нас роблять свою роботу, вони там борються з корупцією, з зловживаннями там олігархії, корпорацій і так далі. І щоб вони були захищені, для мене особисто важливо. Ви знімай сісти! Ви знімай сісти!